Історія покинутої лебідки отримала продовження. Нагадаємо, що знесиленого птаха знайшли на Шпаковому озері місцеві мешканці. Наступного дня її відвезли до клініки. Шанси на життя лебідки були невеликі. Пір'я птаха постраждало від невідомої маслянистої рідини, але вона вижила. Про її долю почули в одній з київських ветклінік і надіслали спеціальні мийні засоби. Саме цим, так би мовити, шампунем відмивали пір'я птахів, які постраждали у мексиканській затоці. Тепер лікарі обіцяють, що за кілька днів лебідку можна буде відпускати на волю. Результат на лице, от пір'я намного білее стало, світлее, тобто намного менше от цієї грязі на лебіді. Тобто буквально ще раз-два і буде повністю нормальний результат, тобто смоється, я думаю, повністю. Буде красавець.